За крок від золотого дубля. Після здобуття чергового титулу чемпіонів України КНТУ Єлисаветград готується виграти і національний кубок. Ми не розслабляємося, ми стараємося готуватися к серйозному протистоянню. Я впевнений, що команда Скіфів буде боротися до останнього. У перших двох поєдинках фінальної серії наші земляки обіграли у Сімферополі місцевих Скіфів 16-1 та 6-0. Ми настраювалися на дуже серйозне протистояння з основним нашим суперником Скіфами з Сімферополя. И первая игра действительно была до последнего ининга, то есть мы не знали, какой будет результат. Ну, тим не менше, вірили в побіду, і побіда к нам прийшла. Третя гра відбудеться у Кіровограді 26 жовтня. Перемога у ній стане яскравим завершенням одного із найвдаліших сезонів в історії кіровоградського бейсболу. В бейсболі чуть-чуть повернулись к нам лицом, і саме головне, можу оцінювати навіть якби не спортивні результати, які вони в цьому році весомі. Тобто, вперше, ну, з 2000-го року ми пробились в еліту європейського бейсболу, в топ-12 команд. Но самое главное, то есть это как бы отношение игроков. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.